Сьогодні в адмінбудівлі КП «Міськтепловоденергія» відбувся двогодинний брифінг стосовно ситуації, яка склалася у зв'язку з прийнятим міським головою Михайлом Посідком рішення про звільнення генерального директора Валерія Грючка. Але навіть не цей факт став основною причиною зібрання. Вчора відбувся брифінг міського голови Михайла Посідко стосовно цього питання. А після нього в соціальних мережах посадові особи міськради поширювали неправдиву інформацію стосовно можливого страйку. Щоб спростувати озвучену міським головою та його прихильниками неправдиву інформацію, і був скликаний брифінг. Валерій Гордійчук розкрив деталі свого звільнення. Як відомо, на останньому засіданні сесії депутати проголосували за виділення 5 мільйонів гривень з бюджету для вчасної оплати за газ. Розрахунок потрібно було провести до 15 грудня 2021 року. Однак, навіть попри прийняте рішення, міський голова не підписував документ про перерахування коштів на ці потреби. За словами Валерія Гордійчука, Посідко поставив умову. Гроші за газ будуть, якщо депутати фракції «Рідне місто» не голосуватимуть за його відставку та підтримують ті проекти, на які вкаже сам Посідко. Нічим іншим таку поведінку, як шантаж, не назвати. Детальніше розповідає Валерій Гордійчук. Ми часто розмовляли о деньгах, які нам виділила сесія, в розмірі 5 мільйонів гривень, для того, щоб заплатити. Ми вже 10 мільйонів заплатили за газ, а щоб розрахуватися 17 мільйонів за газ, це нам було, щоб бути 5 мільйонів, хоча б ми ще б свої додавали, і було б у нас якраз за октябрь ми розрахуємо за газ. Значить, міський голова категорично відказався. Мотивирую тем, за кого будете голосовать. Если мне будет объявлен импичмент, вы будете меня поддерживать или нет? Я сказал, я вас буду поддерживать при условии, что будет 27 вас за, я 28 проголосую за. Или против, или за. Если будет 27 за, чтобы ты остался головой, я буду 28 голосом, который проголосует. Я не, а он скажет, мне сказали, что вы первый проголосуете. Нет, говорит, я проголосую 28. Все. Значит, начали за ним. Нет, денег я не дам. Пока мы деньги дадим тогда, когда мы пройдем бюджет, а потом я посмотрю, что выделит деньги или нет. Несмотря еще раз, что сессия выделила деньги, значит, все получили эти деньги, все, кто, кому они выделялись, кроме нас, он не подписывал платежку на казначейство. Говорю, довел бы слезы и начальника управления финансов, и так дальше, то и подобное. И мы ушли оттуда ни с чем. Сразу то думали, что уйдем ни с чем. Но мы ушли с большим чемоданом. Вот. Значит, что дальше получается? Там он говорит, значит, минуту посидите, сейчас я вернусь. Мы сидим, мы говорили час о любви, значит, как хорошо в городе, есть тепло, есть вода, все прекрасно. Как он вырез, это подарок ваш нам. Вот. Но не сказал еще, какой подарок он хочет мне лично преподнести. Вышел, значит, заходит через минуту, заходит, идет пани Шелепницкая. Значит, пані Тетяна, общий отдел, отдел кадров, и значит, там есть юрист, доктор юридических наук, значит, защищался в Оренино, где-то там вот получил диплом. Вот, с этим юристом заходит. И говорит, по ходу забирать. Он говорит, мы хотим взять распоряжение, освобождение, вас занимали должность. Конечно, мне тоже было неприятно, у меня и кровь, и пот, как говорится, все, значит. Вот. Ну, сижу, он читает, а я ничего не знаю. Прочитал, ну я слышу, такая блиберда, ну может там Света, она сейчас объяснит по этому делу, значит, вот. И минут 15 он читал эту цифру, все стоят, один улыбался, только юрист, такой и Шерепницкий, они были довольны, значит, все, что они молодцы, делают свое дело. Ну и в итоге, я там вынужден был там, шапку на голову, кулаком по столу, сказать одно плохое слово и пошел. И пошел, пришел сюда, знаешь, сложно это все, значит, вот. Мы не собирались, ничего не шуметь, не говорить, нигде говорить ничего. Вах, вчера брифинг появляется. Брифинг то, переписано, что мне дали, переписано оно в аналитике, но обратно брифинг это читает. Значит, так я вам сказал, значит, вот. Больше брехни, как это брехня написано, я еще не видел. Я не понимаю, как может занимать пост мирской головы. Это такая фигура 100-тысячного города, и так врать от людям начал.
Он же не говорит, что у нас нет тепла. Он же не говорит, что у нас нет воды. Он же не говорит, что у нас электричества нет. Он не говорит, что у нас, значит, вот столько не забирается вот. Какая причина? Какая причина? Может, я стар, я сам уйду, скоро мне кота. Там, ну так, думал, значит. И вот такое, прочитав, что мне вот это заявление, значит, вот, и начали бомбить своими брифингами вчерашнего дня. И я еще раз повторяю, значит, я не хочу долго говорить, я хочу сказать, значит, единственное, значит, что то, что написано, все брехня. Я не думаю, значит, мы готовим документы, уже почти подали в суд. Суд покажет, что есть, значит, как показал по всем основным судам, по мае там 3 или 4 суда, по главврачу суд и по другим там, значит. Вот. Если бюджет большой, то хай судится его. А якщо був би бюджет з його кармана, то б давно вже не судився, а роботу би так, як положено. Таким чином Михайло Посідко, за словами Валерія Гордійчука, заради збереження при владі готовий жертвувати теплопостачанням для громади. На підтвердження цього прес-служба підприємства опублікувала офіційний лист теплопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг», в якому зазначається, що у зв'язку з невиплатою коштів за газ з 1 січня 2022 року газопостачання для Кам'янця-Подільського буде припинено. На брифінгу було спростовано слова Михайла Посідко про те, що йому невідомо про ситуацію на підприємстві і на які потреби мали бути направлені 5 мільйонів гривень, які виділили депутати міської ради. Що кожен рік подаються фінансові плани на міського голову. Виконавчим комітетом вони затверджуються. В цих фінансових планах чітко розписана кожна стаття витрат, доходів, витрат і зобов'язань підприємства. Тобто судження міського голови, що він не знає, що тут робиться, що він не бачить цифр і взагалі тут все скрито і ніхто нічого не показує, це є неправдою. Все він бачить, так само проводяться балансові комісії, подається кожен квартал, по закінченні квартал, до 25 числа подається фінансова звітність з розшифровками, подається, звітуємо про виконання цього фінансового плану, далі відбуваються балансові комісії. Якщо виникають якісь додаткові питання на балансових комісіях, підприємство завжди дає вичерпну інформацію по цих питаннях. Ні одного разу, відколи я тут працюю, на жодній балансовій комісії не було зроблено якогось зауваження, чи винесено якогось такого рішення чи розпорядження, що наказати керівника підприємства за те, що він доводить підприємство до збитків, бо в нас в фінансовій звітності майже весь час збитки. Не було такого. Всі завжди розуміли, тому що вони мали пояснення, що да, це підприємство таке, воно збиткове, тому що тарифи регулює держава, і від керівника це нічого не залежить. У нас навіть всі фінансові плани, якщо підняти, в нас всі затверджені збитком. Вже затверджені збитком виконавчим комітетом. Чомусь в цьому розпорядженні взагалі не взято до уваги фінансову звітність за 9 місяців 2001 року, в якому відображено дохід згідно протоколу територіальної комісії по різниці в тарифах. І відображено за формою 2 отримано прибуток. Він взагалі цього до уваги не бере, тільки описує збиткову діяльність. Ця звітність в нього була отримана до 25 жовтня. Сума прибутку по формі 2 – 243 мільйона. Він взагалі не взяв це до уваги. Вони просто далі це ігнорують і вибирають тільки ті цифри, які їм вигідні. При цьому ще за цей самий період з 10-го року, по цей час, підприємством сплачено до міського бюджету та державного майже 352 мільйона гривень податків. 352. Нам дали 97. Порівняйте цифри. І за рахунок кредитних коштів, за рахунок інвестпрограм, за рахунок амортизаційних відрахувань, за цей період підприємством проведено капітальних модернізацій, реконструкції на 609 мільйонів гривень. Ви собі уявляєте ці цифри чи ні взагалі? І просто казати, що тут ніхто нічого не робить, що тут йде повний застой, бо тут директор не такий, як потрібно. А я вважаю, що тут директор такий, як потрібно. Це директор, який іде вперед і тягне за собою всіх, а не то штовхає. За 5 мільйонів тих, що Посідко сказав, що він не знає, куди ці кошти мали йти, і тому він так затягнув час.
А на сьогодні я ще хочу сказати, що нам на електронку прийшло повідомлення щастя, що за те, що ми не сплатили 5 мільйонів гривень, нам з 1 січня необхідно буде відключений газ. Це сьогодні зранку нам прийшло на електронну пошту. То от просто я вам хочу сказати по датах. 9 грудня 2021 року було підписано довідку про зміни до плану використання бюджетних коштів на 5 мільйонів, де визначено, що вони йдуть на оплату постачання природного газу. В економічно обґрунтованих розрахунках до цих змін повністю зазначено борг КП МДВЄ перед «Нафтогаз Трейдер». Та чітко, куди та згідно якого договору мають бути використані ці кошти. Ми з свого боку ще уклали договір з «Нафтогаз Трейдингом» 13 грудня, де вказали, що відповідно до цього рішення ці кошти йдуть на газ. 13 грудня вищезазначені зміни були зареєстровані в казначействі. 14 грудня ми були готові надати платіжне доручення. Міського голови в місті не було. Документи він підписати про фінансування не міг, нам сказали чекати до 15 числа. Міського голову повідомили, так само відправили були йому на електронну пошту повідомлення з «Нафтогаз Трейдинга», що якщо до 15 числа ми не розрахуємося, в місті буде припинено газопостачання. Але ну, далі то, що дали інформацію на брифінгу, то ви чули. В мене є документи, казначейством завірені, коли ми надали свої всі документи в казначейство. Станом на зараз, кошти нам сказали, ніби що вони вчора нам мали перерахувати, тобто вони тільки підуть сьогодні. «Нафтогаз Трейдинг» їх не бачив, відповідно нам прислав повідомлення, що газопостачання в місті буде припинено. Ми ще не знаємо поки що, як це все для нас має закінчитися. Я два слова скажу. І от я вам скажу, при зустрічі з міським головою, я була ленцем. Ми вели розговор за ці 5 мільйонів в час. Ми не вели, ми торговалися. Ми на базарі торговалися. Ми говорили, давай деньги, а нам в відповідь, значить, ви проголосуєте за то. Давай деньги, то ж ЧП буде, нічого не буде. Ви наганяєте спеціально жах на город і так далі, значить, і все. Значить, от, ви проголосуєте? Ні. І обратно той же вопрос. А якщо мені будете біч, ви проголосуєте чи ні? Я вже говорю, не хочу повторятися. Так це що, сьогодні мер города, значить, сидить на державній роботі, це що, барига? Це що, торговець, що ли? Или він сидить на все время в свободі цим, як його, предвидіти свободи? Він мер, він весь мер. Вот. Я доказував, говорив, при всіх говорю сьогодні, що сьогодні любой директор не тільки мене, а любого директора комунального предприятия, це робота для того, щоб нормально работали для того, чтобы мэр сидел на своем месте. Мы это сделали. Сегодня никто в городе не заявит претензии, что нет, еще раз повторяю, что воды нет, горячей, холодной там и канализация. Вот такая ситуация. А вот теперь еще раз повторяю, вот думайте, кто тут брешет? Також було зазначено, що працівники підприємства продовжують працювати в штатному режимі. А стосовно можливого страйку, якщо він і буде, то лише у відповідності до чинного законодавства. Значить, ті, які сидять в Раді сьогодні, в тому числі я там сиджу, і Лен сидить, і другі голови фракції не сидять депутати. Ми ж бачимо і знаємо. Значить, яка різниця між депутатом Гордійчуком і депутатом Попандополом? Різниця в тому, що значить, Гордійчук з рідного міста, а Попандополо з цього – свобода. Вот. Значить, по Попандополу дають зарплату 40 тисяч, в котрому починенні 30-40 чоловік, значить, от, тут 1000 чоловік, значить, от, два рази менше зарплата. Тобто, була в мене 1000, тобто 120 тисяч, от, значить, та мені посчитали сюди, значить, плюс пенсію мою, щоб большая пенсія, і написали в місті, от тебе така зарплата. Ну, мені, звідти, я пенсію заработав, я всю життя работав, значить. Значить, ніхто не вважає, скільки сьогодні тих чоловік, які сидять в ряду, тобто на сесії з лівої сторони, це всі співробітники свободи, які працюють в руководящому составі, і яка їх зарплата. І яка їх зарплата, значить, і яка їх робота. У нас робота день і ночі. День і ночі. Я сплю рядом з телефоном вже лет 40, мабуть. Ночь по ночь, значить, кожен дзвонок я відповідаю, тому що дід, навіть малюче,
что-то случится, диспетчер мне доложит, что случилось. После меня доложит главному инженеру, а после этого по заму потекло или по воде бодрости идет. Вот такая ситуация. Вот такая между нами разница. То есть сегодня мы должны быть все, и свобода, и на рідне місто, і всі другі поработать на одно целе. На одно целе, щоб цей город жив та здравствував. Я підтримую нашого керівника, не в ньому причина. Причина тільки в політичному переслідуванні. Все. Це одна причина. От ви задаєте питання, от преса. І вже не преса, до всього рівня не поняла, откуда ноги растуть. А? Ну ви ж все знаєте прекрасно. Что сейчас, вот я такой звонил в прокуратуру, значит, вот в прокуратуру идет митинг, который после прокуратуры должен прийти бить на сессию. Так кто организовывает этот митинг? Мы? Илья организовала «Свобода», которая пошла бомбить этот, прокуратуру. А оттуда должна быть бомбить нас идти на это. Нерадивых депутатов в этом, в Мисвыконком. Так кто организовывает его? Это по пословице, хватает это. И я не пойму, значит, даже таких вопросов. Вы же все знаете, что сегодня митингует «Свобода». Вы знаете, что вчера «Свобода» обратилась вызвать усиленный патруль в город. Приехала там автобус милиции или полиции его. От кого? От «Свободы»? Сами от себя? Вы еще не видите, что влада на владу пошла? Впереди колонны идет мирский голова на прокурора. Вместе с Шерепницкой. То это что? Где-то было такое? Ми що, ні в одній країні живемо? І в нас ні одна влада? Підтримали позицію керівництва підприємства, представники профспілки та опозиційні депутати.